Після отримання протоколів дільничних виборчих комісій в межах нашого територіального виборчого округу 146, окружна виборча комісія, відповідно до статті 83 Закону України про вибори президента України, на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях, встановила кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Зеленський Володимир Олександрович – 70 599. Порошенко Петро Олексійович – 15 877. Пропоную затвердити даний протокол шляхом нашого голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Пропоную членам окружної виборчої комісії підписати протокол. Протокол наш буде складатися в примірниках, що буде містити 17 примірників, що на 3 більше, ніж наших членів комісії, які зараз і присутні в повному складі на нашому засіданні. По вулиці Леонова знімаємо старе асфальтобетонне покриття за допомогою двохметрової фрези. Повністю будемо знімати цей круг, старе асфальтобетонне покриття демонтуємо для того, щоб укласти нове асфальтобетонне покриття. На даній ділянці плануємо повністю зняти старе асфальтобетонне покриття повністю по всьому колу. Сьогодні 24 юнака з міста Кам'янчука будуть відправлені на обласний збірний пункт міста Полтави. Через день, через два вони будуть розподілені по командам і будуть відправлені у Збройні сили, Національну гвардію України, Державну прикордонну службу і Державну службу спеціального транспорту. На службу, завжди, що чоловік з легким серцем іде. Десь хвилюється, але потім розуміє, що це, в принципі, черговий етап життя, який вам дасть багато роздумів, може напрямків, може зміни когось. Військові, підготовлені, сильні, мужні, впевнений погляд. Я думаю, що у вас такий же буде. Буквально через пару місяців ви освоїте військову спеціальність і, думаю, принесете користь нашій державі. Йду віддавати вітчизні долг, який має бути по закону і має проходити це кожна людина, яка перебуває на території України, чоловіки всі мають приходити в військову службу. Бо в кожної людини є своя мрія, і моя мрія – бути в армії. Наш Свято-Миколаївський храм постійно вже більше 5 років передає допомогу нашим воїнам. Найперший бронік і кевларова каска були придбані якраз на кошти Свято-Миколаївського собору у 2014 році, коли ще ніде цього не було, коли ще в Україні цього не було. Якраз отець Володимир виділив кошти і з Польщі на його прохання був привезений кевларовий шолом і броник, який пішов на передову одному з наших солдатів. Мені вручили відзнаку від Православної церкви, підписаної патріархом Філаретом. Якраз у цей день, такий святий день, все-таки 5 років працювали. З 90-го року ми разом поновлювали цю нашу українську церкву, разом поновлювали цей храм. Тобто, дякую за визнання, дякую за нагороду.